4 червня у Тячівському соціальному абілітаційно-реабілітаційному центрі «Парасолька» Закарпатської обласної ради відкрили відділення надання соціальних послуг. Вже третє, яке діє в закладі. Передусім, воно створене для денного перебування дітей та молодих людей з інвалідністю до 35 років. Це дасть їм можливість виходити за межі сім'ї, навчатись новому та бути частиною соціуму. Стосовно діяльності, це і розвиток моторики, це і розвиток мовлення, бо є в нас такі дітки, які майже не говорять навіть у 5-6-річному віці, навички малювання, якоїсь трудової реабілітації, це вже для більш старших. Тобто зайняти їх протягом дня, щоб вони також знали, що є якісь обов'язки, вони мають, звичайно, всі свої права, але також є обов'язки. І разом з тим це є допомога сім'ям трошки вивільнити їх час, адже ці батьки, ці мами, це 24 години на добу, вони перебувають із своїми дітьми, і тому, напевно, і вони не мають можливості працювати, десь заробляти для сім'ї. У офіційному відкритті відділення взяли участь голова Закарпатської облдержадміністрації Анатолій Полосков, його перший заступник Мирослав Білецький, директор департаменту соцзахисту населення ОДА Михайло Петрішка, тячівський міський голова Іван Ковач, очільники Тячівської РДА. Завдяки цьому відділенню люди з особливими потребами зможуть тут перебувати на умовах денного стаціонару фактично. Вони зможуть спілкуватися між собою, займатися дуже корисними справами, а в той час їх рідні зможуть працювати чи займатися іншою діяльністю. До цього такої можливості у рідних не було. Це вкрай важлива подія, і таких відділень треба ще багато для Закарпаття, для зручності наших закарпатців. Нове відділення розраховане на 30 осіб, 20 дітей та 10 осіб, які вже досягли повноліття. З ними працюватимуть педагоги центру, а в майбутньому заклад стане практичною базою для студентів факультету здоров'я УЖНУ, де готують фахівців, реабілітологів, логопедів та дефектологів. Отримувати послуги відділення можуть усі, хто цього потребує. Звернутися може будь-хто, це навіть якщо дитина поки що наразі не має інвалідності. Але батьки з дітьми від 5 років. Тобто спочатку їх огляне фахівці, скерують батьків, заповнять деякі бланки, скерують батьків у соціальні відділи громади, де треба обов'язково погодження на це. Ну і тоді вже формується програма для кожного індивідуально. За традицією, парасольківці привітали гостей концертом. До слова, нещодавно в закладі завершили вакцинацію проти COVID-19, тож можуть приймати візитерів без ризику для здоров'я. Роботу відділення в перспективі планують зробити цілоденною з обідом.